Від початку вересня обов'язки міського голови Рівного поєднує секретар Рівненської міської ради. Ми от фактично від початку вересня намагалися організувати це інтерв'ю. Нарешті нам це вдалося, тож сьогодні в нас в гостях секретар Рівненської міської ради Віктор Шакірзян. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю. Передусім, після об'єднання посад, після того, як ви почали виконувати обов'язки міського голови, наскільки зросло навантаження, наскільки вам вдається поєднувати дві посади? Ну, зрозуміло, що навантаження воно зросло, але в свою чергу хочу сказати, що, наприклад, коли міський голова був відсутній, це тобто період там відпустки чи в період там відрядження, відповідно, мені теж я виконував обов'язки міського голови. Це не для мене там не є вперше, тому зрозуміло, що відповідальності набагато побільшило. Ти чітко розумієш, що ти мусиш готуватись до опалювального сезону, ти мусиш так само передбачити всі можливості допомогти Збройним силам України. Ти мусиш збирати ті всі наради практично кожного дня. Це різні галузі, тобто від заступників до начальників управління, начальників департаменту, і ставити якісь певні дедлайни, тому що перш за все треба дисциплінувати людей. От, почати робити зовсім це все, можливо, трошки по-іншому, але все, перш за все хочеться, щоб, знаєте, була дисципліна. Тобто сказав, зробив, а розуміння того, що там чомусь неможливо, я не вмію, не виходить це, такого слова не має бути. Я завжди паралелі провожу приклад, що сьогодні Збройні Сили України показують набагато більше і теж казала нам, що ми не зможемо, але сьогодні ми, бачите, йдемо все-таки до перемоги і наша задача теж показати тут на місцях, от і я всім говорю так само, що ми маємо показати максимум роботи і зробити, не знаю, всупереч всіх там ситуацій, зима, опалювальний сезон. Тобто ті всі виклики маємо повністю подавати і бути перш за все підготовленим. Ну, якщо говорити про посаду секретаря ради, то це все-таки більш політична, якщо так можна сказати, посада, да? Це результат якби коаліції і тому подібне, то міський голова це принаймні в уяві рівнян, це господарник, це господарство. Наскільки от вам це господарство, наскільки воно легко дається, наскільки це щось нове для вас чи ні? Ну, бачите, для мене це не нове, бо я в свій час займався бізнесом, будівництвом, перш за все. Для мене господарство дуже близько. Чому? Бо коли ти виїжджаєш на об'єкт, в кабінеті тобі розказують зовсім іншу ситуацію, от як це все рухається. А коли ти виїжджаєш на об'єкт, ти зовсім бачиш інші реалії. І, напевно, чиновникам треба це пояснити, що ти розбираєшся в будівництві, ти маєш, тебе вже не можна там надурити, там обманути, якісь там, не знаю, назвати інші терміни. Ти чітко приїжджаєш, дивишся на об'єкт і бачиш, наскільки воно результативна ця нарада, наскільки вона, от і самі, наприклад, підрядники так само чітко розуміють, що є, будуть приїжджати, будуть зробити так, щоб має відповідати календарним тим графікам, фінансуванням, робота і основне – це якість. Тобто для мене це є звичайно, тобто мені це подобається. Я думаю, що рівняни не мають відчути, що, наприклад, там тимчасово міський голова там усунутий, але я хочу, щоб рівняни теж зрозуміли, що робота буде продовжитися, це в комунальній галузі, підтримці Збройних сил України і підготовка до опалювального сезону, і сховища, і освіта, тобто ті всі основні от критерії, які нас от сьогодні турбують, вони мають бути всі зроблені на відмінно, і це теж знають і заступники, і управлінці, і всі, і вся виконавча гілка влади. Ви вже декілька разів повторили про те, що сьогодні найбільш актуальним є підготовка до опалювального сезону. Що в цьому напрямку робиться, якщо робиться, і яка тут роль ваша? Ми, перш за все, от, що нам передбачають, що дуже важку зиму, важку осінь, це є холод. Відповідно, було підписано розпорядженням те, що ми маємо зробити перевірку всіх котелень. Що це значить? Спільно з ДСНС ми беремо повністю наші генератори, тобто це великої потужності, приїжджаємо на котельню. Робимо такий пусконаладжувальний процес для того, щоб в разі чого, якщо не буде неструмоване місто, то ми маємо чітко розуміти, що маємо забезпечити самим теплоносієм, це саме будинки. Головне, щоб це вся мережа повністю не замерзла, коли будуть великі морози. Ми це все робимо, тобто приїжджаємо це все згідно нашого графіку, який ми собі поставили згідно розпорядження. Це так само і ОСББ, і управлінські компанії мають підготуватись до опалювального сезону. Вони їх перелік тих задач, які їм теплоенерго надали. І у нас фактично кожного тижня йде нарада, і ми собі рухаємося, і ми чітко розуміємо, яка наша буде готовність, тобто ми йдемо згідно графіку. І, все відповідає тим, як то кажуть, нашим баченням. Я думаю, що підготовкою ми будемо повністю готові.
І те, що ми от бачимо по наших забезпеченнях, це і генератори так само, і паливно-мастильні матеріали, вони мають бути от, всі бути в резерві. Нещодавно читав, що Рівне має якийсь автомобіль, пересувний генератор. Чи правильно я розумію, що це за генератор, розкажіть ще? Це 1-мегаватний генератор. От, ми його беремо повністю там на своїй котельні, під'єднуємо, тобто мережа, він відповідає всім вимогам і перевіряємо, наскільки от йде запуск, скільки забирає, бере спочатку пусконаладжування. Тобто дуже сам генератор бере найбільше потужності, коли ти його запускаєш. Тобто, і перевіряємо, наскільки це от, воно це все діє, чітко розуміючи, що теплоенерго теж на своєму місці, ДСНС теж ми з ними працюємо далі. А тобто цей автомобіль використовується для перевірки так, котелень? Так, да, абсолютно. Але якщо в разі щось буде нездестрування, ми можемо використовувати в нашій громаді в повному обсязі. Повернемось до політики. Відсторонення міського голови, очевидно, що може відобразитися на коаліції в міській раді. Чи є такі настрої в середовищі депутатів, чи знаєте ви про них? І чи ви прогнозуєте таку ситуацію? Ну, дивіться, я думаю, що з наших 42 депутати, частина депутатів також в Збройних силах України, я думаю, що у нас наше бачення це є спільне. Тобто я розумію, що можливо там кожного якісь політичні свої подобання, але наша мета це є перемога, це допомога Збройним силам України. Я не думаю, що комусь з ковлег хочеться займатися там якоюсь певною політикою. Я розумію, що можуть бути якісь свої бачення, але коли, наприклад, навіть виникає якась гостра дискусія, навіть в сесійному залі, ми приходимо до якоїсь єдиної мети, знаходимо порозуміння і приймаємо там той чи інший проєкт рішення. Я думаю, цього не буде. Всі розуміють свою відповідальність. Це, повірте, кожна відповідальність кожного депутата. Вона так само лягає і на їхні плечі, чому, бо є виборці, є так само і багато людей, які сьогодні воюють. Ви бачите, що відбувається. І я думаю, що тут треба показати навпаки пліч-опліч і показати максимальний результат, щоб завтра не було нам соромно за це все. Ну, тим більше, що політика це десь скоріше рівень Верховної Ради, можливо, обласної, але точно не міської ради. Я завжди це кажу. Ще одне питання, пов'язане десь з відстороненням, для того, щоб вже потім перейти до більш господарських питань, це крім сесійних депутатських коаліцій і формувань, ще є виконавча структура, є умовна команда міського голови. Чи плануєте ви тут якісь зміни за цей рік провести, чи як ви оцінюєте взагалі роботу цієї вертикалі? Дивіться, на сьогоднішній день було прийнято рішення, і збільшувати заступників однозначно ні. Тобто є заступники, які будуть відповідати за свої, кожний функціонал, це раз. По-друге, в нас є дедлайни, те, що я зібрав на раду, і сказав кожному заступнику, маєш працювати так, щоб побачити люди, відчули результат, як воно це сьогодні відбувається. Тому для них є дедлайн, для них є певний, вони мають показати результат, для мене це основний є критерій, тобто має бути на посаді людина, перш за все, відповідальна. І в правильній позиції розуміти, не грати в якісь там в політику чи там когось слухатись. На своїй посаді маєш відповідати своїй посаді і показувати результат. І дивіться, це буде, перш за все, людина сама по собі росте, як на посаді, вона показує результат, і вона собі показує, що вона дійсно є з правильним підходом, вона є, розбирається в тих чи інших галузях. І люди це відчувають. Якщо, наприклад, ми будемо казати, ми можемо всіх поміняти там, чи перебрати, чи тось когось взяти інше, у нас немає на то часу. У нас треба час, щоб люди, перш за все, не відчули якусь. Розбалансування в місті. Розбалансування. Є опалювальний сезон, йде зима. І, як ще раз повторюю, у нас треба допомога Збройним силам України. Збирати все і допомагати. То, в принципі, ніхто гратись там в політику чи ще щось не буде? Всі заточені на господарство? Моя мета – не гратись ніяку політику, показати результат. А потім, після перемоги, буде хтось займатися, хто чим схоче. Хоче в політику, хоче в господарській діяльності, хоче в бізнес. Але сьогодні важливий момент бути згуртованим і ще раз пояснюю, щоб завтра не було нам соромно за це все. Якщо говорити про господарство, то в принципі за останніх 2 тижні було дуже багато повідомлень інформаційних, таких доволі, як на мене, резонансних. Це, зокрема, наприклад, ви зібрали екстрену нараду, комісію, засідання комісії ТЕП ТНС з приводу смороду в місті Рівному. Розкажіть більше, власне, про це рішення, чому було необхідно зробити термінове зібрання і які результати цієї комісії, що смердить в Рівному? Дивіться, дійсно було зроблено, багато йде на гарячу лінію звернень, і в письмовій формі, і десь, напевно, більше 40 було, це тільки на 15-53 звернення, так само і на екологію, відповідно. І було прийнято рішення, зібрати нараду ТЕП ТНС. Для чого? Розробити повністю цю комісію, яка буде їздити по тих підприємствах, давати
інформаційний такий порядок, тобто визначати, от, чим, наприклад, підприємство займається, тобто займається вона там, не знаю, там, порушуючи екологію, там, чи якісь викиди, там, не знаю, там, в землю так само. Ми хочемо своєї такої робочої групи приїжджати на підприємство, визначити повністю ті підприємства, які можуть давати викиди, перевіряти, давати інформаційні такі довідки про те. Ви маєте зробити 1, 2, 3, 4, 5, після того ви побачите результат. Це стосується нашої громади. Відповідно, було написано і звернення в іншу громаду, тобто орієнтовно це є шпанівська громада, якій було теж написано, що маєте перевірити на своєму рівні, ну, чому там саме таке, чи чому йде запах, чи не йде, тобто і повідомити нашу громаду. Теж була підключена і область для того, щоб ми максимально всі, от, ну, як кажуть, одним механізмом було, чому. То я вже пояснюю, що ми живемо в одному місті, тут навчаються наші діти, і ми, ну, маємо щось діяти. Якщо ми не маємо сьогодні можливості поїхати на перевірку, ми маємо просто приїжджати своєю ініціативною групою, тобто своїми працівниками, надавати інформацію, розказувати, як треба діяти ті чи інші ситуації. І, відповідно, коли буде порушення, звертатись до правоохоронних органів, звертатись в Міністерство екології, для того, щоб заподіяти, щоб більше не було такого. Якщо ми, ну, не буде спілкування з бізнесом, не буде спілкування з тими заводами чи фабриками, які знаходяться в нашій громаді, так само і в інших громадах, що ми дали якісь роз'яснення, пояснення. Навіть, ну, дзвонить хтось на гарячу лінію, ти чітко маєш дати відповідь, що зроблено для того, щоб цього, ну, це все призупинити. Тому було терміново це скликання ТЕБ та ЕНС, було почути всі повністю там присутніх, от, кожен дав своє пояснення, от, і було зроблено так само це склад комісії, який відповідно буде реагувати на ті чи інші. От, якщо буде, не дай Бог, слідуючий буде повторюватися, думаю, що після того воно все одно зменшиться. Але коли ми почнемо їздити своєю робочою групою, я думаю, це ще зменшиться. І тоді бізнес почне так само, чи завод почне виконувати собі, ну, обов'язково ці зобов'язання. Бо вони розуміють, що немає перевірок, відповідно, вони можуть там робити якісь... Ну, розслабиться, можуть. Да. Але ми хочемо зробити так, щоб саме жити в цьому місті і робити якісь екологічні забруднення, цього, ну, це не треба допускати. Я, коли ми перед ефіром їхав на канал на роботу, то мене підвозив таксист, який, коли я сказав, що от планується ефір з вами, він сказав, запитай, що смердить і чого це вони не закривають шпанівський спиртзавод. Чи знали ти ви про те, що в місті говорять про те, що це в Шпанові спиртзавод? Чи є такі історії? І от, умовно, місто може якось вплинути на це? Дивіться, місто може вплинути. В той момент можна написати до правоохоронних органів. Я вчора випадково зустрів селищного голову, тобто Шпанова, і запитав, кажу, чи згідно того листа ви створили якусь хоч певні якісь кроки. Кажу, да, ми створили комісію, ми вже почали з ними теж спілкуватися. Я кажу, давайте зробимо наступним чином, для того, щоб у мене була відповідь і чітко розуміння, що ви для того зробили, напишіть мені відповідь, ну, таку, те, що ви робите реально. Тому, ну, я ж не можу поїхати з перевіркою на його громаду, я тільки можу там з проханням або звернутися вже до правоохоронного. Тому в даному випадку вони розуміють, що вона у нас на контролі стоїть, якщо це все буде продовжуватися, буде знаходити можливості, щоб, ну, призупинити там, не знаю, ці викиди, і це буде, ну, однозначно така відповідь. Я думаю, що, ну, це в наших можливостях, тому що ми в себе на місцях маємо розібратися самостійно. Тобто залучити громаду іншу, депутатів, є колеги, максимально зробити так, щоб більше такого не було. Ну, адже ми люди, і ми маємо розуміти, що відповідальність лягає знову ж таки на нас, на тих чиновників, які ти рішення приймеш, як ти будеш діяти в тій чи іншій ситуації. Тому, ну, можете передати цьому чоловіку, що ведеться. Така історія. Ведеться робота, відповідно, думаю, за якийсь період часу ми вже не будемо відчувати того запаху. Ще одна нарада, на яку я звернув увагу, це ваша поїздка на першу музичну школу. Напевно, що в Рівному тільки лінивий не знає про цей ремонт, він вже триває дуже довго. Що вдалося досягти? Чому власне, так довго тягнеться ремонт? Що там відбувається? Дивіться, пам'ятаєте, можливо, в попередньому році, це теж була критична ситуація, коли, не знаю, там, не хотів вже тоді розбиратись, бо потрібно розбиратись, треба давати чиновникам догани. Хто приймає які рішення, наприклад, відкрити покрівлю на зиму, там, не знаю, там, вдіяти, підкопати фундамент, коли є негода. І, ну, для чого це взагалі робити ці виїзди? Тому що, коли виграє, там, наприклад, тендер і підрядна фірма, ну, говорить, наприклад, згідно графіка одне, а робить зовсім інше, це, ну, неприпустимо. Тому має хтось знести відповідальність. Чи це має бути чиновник, чи це розривати угоду, чи це мають бути штрафні санкції. Але має бути робота виконана. Тим більше депутати кошти передбачили на цю музичну школу. Депутати теж проголосували, вони хочуть теж бачити якийсь результат. Чому? Закінчиться, ну, фінансовий рік, на слідуючий рік будемо дивитися, які об'єкти були закінчені, які не закінчені.
І тоді той чиновник чи інший його запитають, чому не було виконана та робота. Ну і тут треба їм допомагати чому? Дисциплінувати, знову ж таки, виїжджати обов'язково на об'єкт. Треба контролювати і показувати, що це наша школа в місті, і той підрядник чи інший має бути, чи будь-хто це виграє тендер, має відповідати своїм критеріям згідно договору. Якщо не відповідає, має бути штрафні санкції. Тобто ми маємо заздовгідь чітко розуміти, що може бути. Бо відповідати нам приходиться, депутатам, чиновникам, і з нас питають. Відповідно, ти маєш реагувати, приїжджати на місце, вирішувати, підказувати, робити якісь коригування до проєкту, допомагати всіляко, щоб його це все зробити. І реалізувати той проєкт. Дивіться, він не такий великий та школа. Його стати зробити, це, при фінансуванні це дуже швидко. А там суперечки йдуть, то немає людей, то недовгий проєкт, то ще щось. Розумієте, людям це не пояснюєш. Треба просто ставати і робити, і вже знаходити вже по ходу рішення. Це важливо, повірте. Важливо приймати рішення, не боятися, і тоді буде результат. Знаєте, ви говорите, і в мене складається враження, що, в принципі, деякі посадовці, вони ставляться до своїх обов'язків по-своєму формально. Тобто, умовно, там, от ми оголосили тендер, значить, там ремонт триває. А чи дотримуються терміни і чи виконується договір, ми вже там не контролюємо. Чи це тільки моє враження? Ні, я з вами погоджуюсь, деякі є такі чиновники, ставляться до роботи, але їх треба дисциплінувати. Дивіться, не знаю. Доганами робити, там, звільняти, там, ще щось. І треба зробити так, зібрати той колектив, який буде показувати результат. І буде показувати позитивну динаміку. Ми живемо в одному місті, і завтра буду йти, знаєте, мені мама підходить, каже, чому не будується музична школа? І я можу давати відповідь, чому. Бо вони запитали там, очільника міста, чи та запитали якогось депутата, і ти маєш давати відповідь. Той чиновник, який там ставить підписи, вибачте, бере тільки, ставить же і бере на себе відповідальність, він не буде приходити і пояснювати. Йому там, нема там підрядника, немає людей, я нічого не можу зробити. Треба знаходити можливість, всіляко. Працювати робити. На результат. Однозначно. Ще один ремонт, який відомий в Рівному і про який багато говорять, це ремонт вулиці Чорновола. Що там з термінами, чи дотримуються там терміни, тому що була передісторія, коли міський голова говорив, все, на День Незалежності відкриємо дорогу, і будівельники брали за голову і казали, ні, цього не може бути. Чи тут ви контролюєте ситуацію, чи дотримуються тут терміни, і як довго буде тривати ще цей ремонт? Дивіться, терміни дотримуються. Зрозуміло, що там, коли, наприклад, це великий проєкт, що би хто не казав, дивіться, порівняти музичну школу і порівняти вулицю реконструкції Чорнова, це зовсім два об'єкти різних. Дотримуються терміни, є певні там, були там коригування самого проєкту, тому що там додаткові були роботи зроблені для того, щоб збільшити потік води. Тобто є зміни, є дуже багато мереж, які, наприклад, не були зазначені повністю документами. Це теж важливий аспект, чому? Бо ти робиш земляні роботи і ти натикаєшся на ті чи інші мережі, які не зазначені в документах. Тому все добре, рухається відкритий транспортний, відкритий. Тобто в Чорнового поки рухаємося так, але я думаю, що найближчим часом ми вже відчуємо зовсім іншу дорогу. Пан Гудима, це очільник департаменту благоустрою, він говорив про те, що все одно планують перекрити на пару днів для того, щоб покласти ще один шар асфальту. Дивіться, верхній шар асфальту, нижній сьогодні прокладає, він прокладається, по ньому можна, наприклад, їхати через декілька годин. Верхній шар асфальту, якщо ми хочемо зробити хорошу якість, дивіться, ми боремося завжди, нам незручно, погано роблять, неякісно, тому нам треба для себе зрозуміти, інколи почекати, а зробити це все якісно для того, щоб це, на довгі роки. Розумієте, це дуже важливо. Тобто ми маємо завтра користуватися, дивіться, післязавтра забуде, що вона була закрита. Але буде згадувати, що зроблено неякісно. Тобто ми маємо попередити так, зробити перш за все це якість. От для нас критерій якості і зробити її надовго, і те, щоб ми не робили через декілька років знову його вкладали в той асфальт. Я вважаю, що це є правильний підхід, це європейський підхід, і тут є технологія, яку ми з вами тут нічого ми не зробимо. Тому я вважаю, це буде правильним. Краще ми почекаємо тих декілька днів, але будемо вже рухатись по нормальному дорожньому полотні. Буквально вчора чи позавчора ви виїжджали ще одне будівництво, ще один об'єкт, і знову порушення, і знову скандал. Це берег Басового кута, будівництво житлового будинку, і там забудовник прорив, наскільки я зрозумів з повідомлень у новинах, то прорив дорогу для автомобілів. От. Якийсь там котлован він вирив. Ви туди виїжджали з комісією. Що це за котлован? Чи розібралися? Яка там ситуація? І коли забудовник закопає? Чи, можливо, це він в межах закону робить?
Дивіться, перш за все, люди беруть, що там викопаний котлован. Тобто, якщо ми бачимо Басівкут, от в людей закладається зразу засторога, що має щось будуватись. Зрозуміло, що там великий яр для того, щоб зробити ту дорогу. Там деякі документи, тобто СС-3, вони погоджуються в Києві. В нього є це все погодження. Тобто, ну, погодження в нього є. Єдине тільки, що він не скористався, тобто є земельна ділянка траси зеленого господарства, він не взяв дозволів траси зеленого господарства для того, щоб втілити цей проєкт. Це, ну, для міста це непогана історія. Чому? Тому що, якщо ми будемо робити навантаження із цього мікрорайону, саме це, де там будуються ці багатоповерхові будинки, то, відповідно, це зробить затори, тобто, якщо вони будуть виїжджати з того місця, зробить затори по вулиці Чернова. Він, відповідно, скористався тим планом ДПТ, там, погодженням з Києва. От, і скористався тим, що він хотів би зробити цю дорогу. Да, він не привів документи до належного стану, але ми зупинили будівництво. Тобто комісія взяла паузу вивчити повністю всі документи, дати рекомендаційний характер, тому що наша комісія дає тільки рекомендаційний характер, і дала доручення так само управління архітектури, ДІП і також земельних ресурсів для того, що має зробити сьогодні, наприклад, даний забудовник, які документи дозбирати, в які ще погодження взяти, і після того там прийняти якісь певні рішення і або будувати, або зупинити. Так, як ми зробили, в принципі, зараз будівництво саме там зупинено. Бо людей обурює, бачите, що є фундамент, є арматура, є бетон, значить, щось буде будуватися. Там буде будуватися опорні стінки, це для того, щоб ґрунт не осипався. Але ми тільки, ну, бачили там декілька хвилин той проєкт. Я думаю, що управління наше довивчить. Ми з комісією зберемося ще в понеділок, ми домовилися, і таким чином вже приймемо рішення, дамо рекомендаційний характер, що треба зробити, і все. Що ж, пане Вікторе, я вам щиро буду дякувати за ефір. Моє останнє питання традиційно до всіх можновладців і всіх депутатів, всіх рівнів, це те, що умовно Віктор Шакирзян стає з студії, зараз виходить, чим він в першу чергу займається? Зараз піду на зустріч, там ще куча документів треба підписувати, потім провести ще одну нараду, тобто спланувати на завтра, бо завтра заступники йдуть по відрядженням. І таким чином у нас от відбувається така. У вас, до речі, ці наради, вони щотижневі, щоденні, як відбуваються? В залежності від галузі. Тобто є, наприклад, з комунальщиками у нас більше, от, що турбує, бо в нас є багато таких проєктів, які ми маємо в цьому році вже, ну, реалізувати. Це дуже важливо, тому що ми треба перевірити графіки, чи там вони дотримані. Це те саме і музична школа номер 1, це те саме і дорога Чернового, це те саме і оця Стельмаха. Тобто ті всі об'єкти, особливо коли є нормальна погода, нам треба їх обов'язково виконати. Це стосується і освіти, це є, стосується і сховищ, таких багато є сегментів, на які ми, ну, спираємося. І що стосується так само охорони здоров'я, це теж там багато є викликів. Ну і ти все пов'язуєш, тому що от управління, інколи з управлінням пересікається в деяких, ну, на деяких нарадах. То такі наради у вас щодня проходять? Щотижня нас проходить з заступниками, щодня проходить там різними галузями, тобто освіта, охорона здоров'я, і так само і департамент інфраструктури та благоустрою УКБ, тобто це все це пов'язано. Ну, і особливо ще культура, не забувайте. Молодь, спорт. Тобто ми маємо завжди всім увагу приділяти на всіх. І департамент соцзахисту так само. Це і стосується і самих містечок незламності. У нас до 1 жовтня стоїть дедлайн. Ми маємо підготовити і відкрити. Ну, там має комісія працювати. Да. От. І таким чином то все. Що ж, пане Вікторе, я вам щиро дякую за розмову. Дякую, що вперше за все знайшли час прийти до нас. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні співрозмовником і гостем програми «Про політику» був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь.